військового з гаїв Шевченківських Василя Стефанчука лишилися дружина та донька, батьки та брат. Попрощатися з ним до його дому прийшли понад 200 людей. Чоловік загинув 29 вересня на Херсонщині під час мінометного обстрілу. Тіло військового від його дому повезли до церкви. Дорогою люди зупинялися перед процесією, ставали на коліна. Панахиду за Василем Стефанчуком відправили у церкві Успіння Пресвятої Богородиці. Дружина брата військового Наталія Стефанчук каже, знала його більше 30 років. Василь завжди був чітким, справедливим, завжди брав на себе відповідальність і завжди робив все для людей. Саме для людей він пішов на цю війну, тому що по природі він був воїном, і коли треба захищати свою сім'ю, свою оселю і свою Україну, він пішов. Біля церкви начальник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Ігор Гусєв вручив рідним загиблого грамоту пошани та скорботи. Головнокомандувач Збройних сил України схиляється перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Евтрезуб. Тернополянин Ігор Кульчицький також приїхав на похорон Василя Стефанчука. Каже, колись служив разом із ним. Перша доля нас з Василем звела під час служби, строкової служби в армії Національній гвардії України. Ми служили в 97-98 роках. З того часу ми спілкувалися, дружили. Василь, він завжди був дуже принциповим. У нього було таке загострене почуття правди. Він завжди мав такий дуже твердий і впертий характер. Після 2014 року пішов добровольцем. Він сказав, що не може залишатися вдома, коли в державі такі події відбуваються. Потім була невелика перерва, а з початком повномасштабного вторгнення він в перші дні зібрався і повернувся на службу. Поховали 49-річного сержанта Василя Стефанчука на цвинтарі у гаях Шевченківських. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.